наш рейс начинается. Слава Украине! Одна мова, одна нация, одна Украина! Спасибо, я просто вылетел. Сьогодні 1 січня, день народження провідника української нації Степана Бандери. Він є нашим духовним наставником, який описав ту ідею, яка ще, на жаль, не реалізована, але ми, вшановуючи його пам'ять, в тому числі ведемо до її реалізації. Відповідно, згідно ідеї Степана Бандери, в Україні буде панувати українська самостійна соборна держава, котра забезпечить українцям, корінним жителям цієї землі, свободу, справедливість, добробут. Відзначається день народження Бандери, 106-та роковина. І це український герой, який боровся за свободу, за вільну Україну. Тому зараз люди нам, у радянський час нам забороняли наших українських героїв знати. А зараз, слава Богу, ми вже узнали, що у нас такі герої є, які Україну хотіли, вільну Україну, і ми її будемо тримати вже до кінця. Thank you.